З 11 по 13 червня в місті Миколаїв паралельно проходили чемпіонати України зі стрибків на батуті серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, а також 2011-2012 років народження, та серед юніорів та юніорок 2005-2006 років народження та 2007-2008 років народження. Славутич представляли 14 спортсменів та спортсменок. Зокрема, у віковій групі 2005-2006 років народження серед дівчат виступала Анна Горшунова. Серед юнаків 2008 років народження – Дмитро Бойко та Давид Грищенко. Серед 2009-2010 років народження – команда у складі Іллі Трухана та Арсенія Кравець. Серед 2011-2012 років народження – спортсмени Ілля Гуляєв, Максим Артеменко та Макар Биков. Та команда дівчат 2010 року народження. Говорячи про результати, відзначимо Арсенія Кравець та Іллю Трухан, які у синхронних стрибках отримали чемпіонство, посівши почесне перше місце. Трохи гіршими видалися результати в індивідуальних стрибках, де і Арсеній, і Ілля посіли третє місце. Та на загальне враження від змагань це не вплинуло, і результатом обидва спортсмени задоволені. Ну, там було дуже цікаво. Я не очікував, що ми займемо перше місце. Ну, нас могли виграти, там були круті люди. Ну, мені сподобався Миколаїв, і ну, мені сподобалося стрибати з Іллею. Він гарний, ну, напарник, і ми найкращі друзі. Крім того, срібними призерами у своїй віковій групі у синхронних виступах стали Микита Косап та Михайло Недайводін. Також у загальному заліку серед команд маємо третє місце у команди Андрія Шкуліпи, Михайла Недайводіна, Микити Косапа та дещо меншого за них Дмитра Бойка, що виступав на рівні зі старшими товаришами по програмі майстра спорту. І, в принципі, у нас вийшло, що команда завоювала 4 медалі, індивідуально третє місце – 2 медалі, синхронні прыжки – 2 медалі і чемпіонами, да, теж 2 медалі. Ну, в итоге, так сказать, виходить хороший, так сказать, подарок для города, для области. Поэтому с учетом подготовки, с учетом того, как мы тренировались, конечно, это успех. Потому что мы с учетом коронавируса, он начался, сами знаете, в марте месяце прошлого года. Мы не тренировались. Лето мы находились в отпусках, но мы пытались тоже тренировать детей. И потом опять эти закрытие залов. Ну, с учетом всех этих дел, все же мы сумели собрать команду, подготовить детей. Ну, и они достойно выступили. Конечно, планы были большие, да. Было запланировано выполнение 3 мастеров спорта. Это Косапа Никиты. Вот. Конечно, он боролся, старался, но ему не хватило до выполнения норматива мастера спорта 1 балл. Миша Недоводин, у него маленько похуже он выступил, но это батут, неточное приземление, да, неточное выполнение какого-то элемента, оно сказывается. И за это, конечно, снимаются баллы. И Аня Горшунова, а ей не хватило всего полбалла, понимаете, полбалла. Вот они на кубке, а нет, на чемпионате команды, она в городе Киев выполнила норматив мастера спорта. Вот. А сейчас не получилось. Но с учетом ее возраста, ей всего 14 лет, а присвоение идет с 15 лет, у нее все это впереди. Поэтому мы трагедии никакой не делаем. Наоборот, это еще раз дает возможность ей проанализировать свои выступления. Мне как тренеру проанализировать ее подготовку. И у нас идет командный чемпионат Украины 30 сентября по 3 октября, город Одесса. И с 15 по 20 октября уже город Николаев. Опять это чемпионат Украины среди взрослых. Вот я думаю, на этих соревнованиях они все же должны показать тот результат,
которым мы его планируем. Но с учетом лета, но я думаю, что будем готовить детей. Независимо, находимся мы в отпуске, не находимся. Дети есть, с ними работаем, поэтому, я думаю, должно у нас получиться. Наразі готуються до наступних змагань і чекають на обіцяні нові євротрампи від місцевої влади, що дадуть можливість підвищити рівень підготовки, а також результати на подальших чемпіонатах. Ну, плани у нас завжди які? Хорошо підготовити дітей, хорошо виступити. Чому? Тому що я скільки раз говорю, що Славутичон завжди на всіх соревнованиях виділяється серед команд. І з учетом прошлих виступлень, да, діти нам показували дуже хороші результати. Ми привозили по 18, по 16 медалей, скажімо, соревнований. Іменно от з таких возрастних соревнований. Ну а з учетом взрослих, звісно, це підготовити їх для виконання нормативу мастера спорту. Поэтому я думаю, що літо у нас впереді. Це июль, август, сентябрь. За 3 місяці я думаю, що вони будуть готові к виконанню. Ну і з учетом підготовки видно, що їм не вистачає маленько трудностей для виконання. Поэтому задача вже стоїть повысить трудность комбінації, а це возможно, вони всі готовы прыгать, но это нужно регулярные тренировки, это нужно ежедневные занятия в зале. Вот, я думаю, что нам эта возможность, может быть, лето даст, чтобы не было коронавируса, не было этих закрытий залов. Я думаю, что с задачей мы справимся. Ребята будут готовы к выполнению. А все для этого есть, понимаете, такой зал, такие условия. Ну, не те снаряды, которые у нас стоят. Но надеемся, что город все же поможет в этом плане. Юрий Кириллович Фомичев обещал купить 2 евротрампа в этом году. Но я думаю, может быть, будет, да, выполнено его обещание. Отож, вітаємо славутицьких чемпіонів та призерів чемпіонатів України. Так тримати і вперед до спортивних вершин.